Щорічно все більше містян долучається до Великого посту, що передує Великодні. Проте одного бажання тут буде замало. Потрібно із розумом та всією відповідальністю віднестись до тривалого, добровільного обмеження в раціоні. Цього року Великий піст триває з 11 березня до 27 квітня. Згідно з церковними канонами, під заборону будь-яка їжа тваринного походження. В цей час віряни утримуються від споживання не тільки м'яса, птиці та риби, а й від молока, яєць та продуктів, отриманих в результаті їх переробки. Проте головний меседж в утриманні в їжі має інший зміст. Піст – це не тільки їжа, утримання в їжі, тому що утримання в їжі – це просто дієта. А піст – це є саме і духовна сторона, це і молитва, це як можна більше приділяти увазі читанню Священного Писання, старатися більше молитися. Переосмислення свого буття, приведення до ладу свого ставлення до оточуючих та самого себе – такий сенс закладає церква Великий піст, який ще має назву «Чотири десятниці». І встановлений він на згадку про те, як Господь наш Христос перед початком свого соціального служіння постився в постелі 40 днів і ночів. Так само і церква слідує і унаслідує свого Спасителя особливий час, час для молитви, час для покаяння, час для переоцінки цінності, для того, щоб людина могла згадати про Господа, про свою небесну отчину, що вона не тут на землі, а там в небі. Згідно з церковними правилами, утриматись від посту можуть діти та літні люди, вагітні та матері, що годують. Також від тривалих обмежень в раціоні звільняються ті, кому за станом здоров'я заборонено будь-яке утримання в їжі. В цьому церква та сучасна медицина дійшли спільної думки. Пост, конечно, это очень серьезный шаг. Люди должны понимать, что они должны быть абсолютно здоровы. Абсолютно противопоказан пост беременным и кормящим женщинам. Людям, у которых есть хронические заболевания, таких очень много на самом деле. Если они истощены после болезни, у них восстановительный период, такое тоже очень важно. Если хронические заболевания, и особенно если обострение этих хронических заболеваний, ни в коем случае не рекомендуется поститься. Окрім людей, в яких є проблеми з шлунково-кишковим трактом, медики категорично застерігають від посту людей із цукровим діабетом та розладами кров'яного тиску. Військові на фронті та люди у відрядженнях також можуть не дотримуватись. Олександр Фефілатів, Микола Нечепуренко, Перший міський.